Андрій, привіт! Слава Україні! Привіт, героям слава! Зі мною півзахисник команди Реал Київ Андрій Ардашніков. Я вітаю вашу команду з перемогою у чемпіонаті Києва 8-8 вищої ліги. Заслужена перемога однозначно. Не дивлячись на те, що поєдинок сьогодні закінчився вольовою нічиєю 3-3, по очкам ви здобули абсолютно заслужену перемогу, першість. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи пару слів по грі, емоціями поділися. Перше хочу сказати, подякувати всім тим, заради яких людей ми зараз граємо, це Збройні Сили України. По враженню по грі, бачите, яка гра вийшла 3-3, чемпіонська гра була, важко було увійти в гру і важко було завершувати гру, тому що суперник привіз всіх своїх найкращих гравців, але все одно ми показали свою силу і здобули чемпіонство заслужено, я рахую так. Відзнач, будь ласка, кращих гравців сьогоднішнього поєдинку, якщо такі є, кандидати на звання Лева матчу. Я думаю, що він точно не один. Я думаю, що Лев матчу – це сьогодні наш вратарь, тому що суперник дуже багато створював і він сьогодні впорався на всі 100%. Я його виділю. А як на рахунок власної кандидатури? Або, можливо, Бакум, Кострома? Ну, Кострома, звичайно, також. Ну, я рахую, ще може... Гребенюк, Іван. Гребенюк і Зуя. І Бакум. І всі гравці. Насправді так, я тільки що хотів... Не можна виділити. Всі зіграли свою гру сьогодні дуже добре. Тільки що хотів перебити тебе і сказати, що сьогодні у вас вся команда – це є Лев матчу. Якраз сьогодні є саме той випадок. Добре, дякую тобі за інтерв'ю. І бажаю надалі гарних таких яскравих виступів нашим чемпіонатам. І надалі вам гарних виступів у майбутніх турнірах. Дякую за запрошення. Будемо приймати участь.